Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 29 серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та послання святого апостола Павла, друге його послання до Коринфян. І переходимо одразу до Євангелія. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього, кажу вам, що відніметься від вас Царство Боже і дасться народу, який буде приносити плоди його. І той, хто впаде на камінь, цей розіб'ється, а на кого він упаде, того роздавить. І почувши притчі його, первосвященики і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, тому намагалися його схопити, але побоялись народу, бо його мали за пророка. І послання апостола Павла. Павло з волі Божої, апостола Ісуса Христа і Тимофій, брат Церкві Божій, що в Коринфі, з усіма святими по всій Ахаї, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої втіхи, який в усякій скорботі нашій втішає нас, щоби ми могли втішати тих, хто перебуває в усякій скорботі тією утіхою, якою Бог утішає нас самих. Бо наскільки примножуються в нас страждання Христові, настільки через Христа примножується і утіха наша. Бо якщо терпимо скорботи, терпимо заради вашої втіхи і спасіння, що здійснюється терпінням тих самих страждань, які й ми терпимо. І надія наша на вас тверда, якщо втішаємося заради вашої втіхи і спасіння, знаючи, що ви спільники як у стражданнях, так і в утісі. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.